Жодної архітектурної чи археологічної цінності не мають. Такий висновок зробила комісія, яка досліджувала знайдені в Ужгороді підвали. Нагадаю, на початку липня на площі Поштовій, де мали звести торгово-офісне приміщення, знайшли перший вхід. Після цього будівництво на об'єкті призупинили із можливістю проводити земляні роботи нульового циклу. А після цього знайшли ще один вхід. То ми маємо розглянути ці питання на консультативній раді в обласній державній адміністрації. Чи ми залишаємо даний підвал, консервуємо і адаптуємо під майбутнє, а саме або в цей об'єкт, або вже зробити окремий об'єкт для туристів. Це вже буде виключно вирішення консультативної ради. За словами Олега Боршовського, археологи оглянули підвали, зробили технічне заключення та картографію об'єкта. Проте на місці є частина недосліджених фундаментів. Попередньо навіть обговорювали, що на тому місці були житлові будинки, які були в 45-46 році демонтовані, а ці підвали просто-напросто не були засипані або не демонтовані, побудували там дорогу і тротуар. Тобто ці об'єкти знаходяться навіть не на земельній ділянці, на якій заплановано будівництво. Є також засторога, що може бути ще щось виявлено. Тому ми знову будемо залучати археологів. Зараз ніякі земляні чи будівельні роботи на місці не проводять. Спочатку у міській раді планують провести робочу зустріч із забудовником, а потім обговорити подробиці на консультативній раді, яка має відбутися уже наступного тижня.